перша моя реакція, знаєте, це був шок, коли я побачив це. В першу чергу ти присягаєш Богові. Ти не присягаєш якомусь там певному єпископу, і якщо він робить щось неправильно, то це не означає, що ти повинен так само робити це неправильно. Коли прийдеш, запитаєшся в село, як попасти вам в яку? В нашу чи в українську? Ну, тобто, якщо ваша не українська, то тоді чия вона є? Є такі священники, які навіть мають проукраїнську позицію, але їм щось заважає. Ну, десь може, чи звичка, чи ще щось. А є, що мають дуже сильно промосковську позицію. І це страшно, тому що зараз війна. Прийдуть хлопці, от вони вже тоді все змінять. Давайте не перекладати все на хлопців. Хлопці там нас захищають. А ми повинні тут той тил їхній тримати, щоб вони розуміли, що тут так само Україна. Бо вони там захищають Україну, а тут частички руського міра залишаються. Як церковній громаді змінити конфесію та не пересваритися? Чому виникають суперечки та як їх уникнути? Про це говоримо сьогодні із благочинним Голобського округу Православної церкви України священником Андрієм Сехом. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Отже, яка ситуація у вас в окрузі? Наскільки вона зараз загострена чи, можливо, трішечки вже стихла? Тому що знаємо, що по-різному буває. Ну, звичайно, воно вже зараз трошки притихло, зараз вже трохи спокійніше. Але все одно ситуацію деколи стараються штучно загострити. Ну, тобто, загострити там, де цього не потрібно. Коли громада робить якийсь вибір, мені здається, що треба до тої громади дослухатися. Коли це робить вибір переважна більшість людей, переважна більшість парафіян, то їх не треба відкидувати і казати, що вони вже якісь не такі, вони не наші, а залишати кілька людей, там десяток, чи скільки залишається прихильників, і казати, ось це громада, а це все інше не наші. Тому що Ісус Христос нікого не відкидав, Він казав, що одну вівцю так само залишає 99, і шукає пастух одну і дуже тішиться, якщо її знаходять. Тому це повинно проходити мирно в діалозі, але коли починають тебе провокувати, коли починають казати на чорне-біле, що ось це так, це не так, ну тоді ми так само повинні реагувати. Ну і тому переходи громад, вони є різними, один на один, так як дві сім'ї не буває однакових, так само і кожна громада, кожне село, вони так само свій якийсь шлях проходять, і в тому чи в іншому випадку різні є ситуації. На ваш погляд, можливо, ви окремили для себе якусь от таку головну причину того, що все-таки виникає конфлікт? Ну, з чого виникає конфлікт? Коли, розумієте, що коли переходить громада, то і з громадою переходить і все майно. І знаєте, ось той інтерес, такий майновий інтерес, я переконаний, що він відіграє таку дуже сильну складову. Тому що треба тим, хто залишився, тій меншості, треба вийти з того храму, або долучитися до тих людей, які перейшли, або вийти з того храму, а їм дуже часто того не хочеться, і вони кажуть, що тільки наш храм, що тільки ми його будували, а всі інші його не будували. Але от просто для прикладу, коли я завжди на тому наголошую, коли священник з Московського патріархату приїжджає десь на збори, він приїжджає на збори. Колись вони на збори не приїжджали взагалі. Тепер зараз вони приїжджають на збори, приходять його прихильники, але вони тоді дивляться і моніторять ситуацію. Вони дивляться, якщо переважна більшість людей просто за, вони стають і виходять.
І тоді священник виникає запитання, а чого ти сюди прийшов? Якщо ти прийшов робити якийсь діалог, то ти повинен поспілкуватися не зі мною, тому що я не ініціатор цього переходу. Ініціатором переходу є громада, є ініціативна група, яка ходить, збирає підписи по селі, яка іде чорним по білому написано, чи ви підтримуєте перехід там з УПЦ, не МП, до Православної Церкви України. І кожна людина підписується, вона підписується своєю рукою, вона вносить свої дані, вона ставить паспортні дані, вноситься. І тоді, розумієте, і тоді той процес, получається, він повинен бути правильний, він повинен бути юридично правильний. А його хочуть перекрутити, перевертіти і сказати, що ось це все, це не так, це не громада, це ті, що підписувалися, вони до нас не мають ніякого відношення. Але коли в тій чи іншій сім'ї стається трагедія, там десь помирає людина, вони йдуть до того священника, і той священник не питається, чи ви мій парафіянин, чи не мій. Звичайно, що мій, і він відспівує. Так само, чи хрестини, чи вінчання, такого питання не виникає. Тобто, коли так, то тоді ви парафіяни, а коли треба щось вирішувати, коли треба, щоб хтось виніс якусь думку, виніс свою, то тоді виходить, що ні, ви вже до цього відношення не маєте. Вирішують тільки ті, хто мене підтримує. Ось така ситуація. А якщо говорити про ось цей алгоритм переходу з однієї конфесії в іншу, які у ньому етапи і чи дійсно, наскільки це складно, що виникають ось такі плутанини і суперечки? Ну, звичайно, це складно. Тому що, ви розумієте, що громада – це є певна кількість людей. Кожна людина має свою думку. Одна людина думає так, друга людина думає по-інакшому, і деколи одна іншу переконати не може взагалі. Тому який алгоритм? Перший алгоритм. В селі з'являється ініціативна група, яка розуміє, що в часі війни, в часі, коли Московський патріархат освячує зброю, освячує ракети, коли ті ракети прилітають в наші домівки, вбивають наших людей, вбивають наших воїнів, вбивають наших дітей, ну, вони розуміють, що так далі не може бути, і вони вирішують, що хочуть перейти, доєднатися до Православної Церкви України. Тобто, змінити юрисдикцію, щоб ніхто там не казав, що ви зраджуєте православ'я, ви перестаєте бути християнами. Абсолютно ні. Змінюється тільки юрисдикція і все. Тоді ця ініціативна група з-поміж себе вибирає людей, які йдуть по селі зробити свого роду рейтингове опитування. Запитатися людей, чи варто нам це робити, чи не варто. Якщо ця група пройшла і вона зібрала підписи, і бачиш, що переважна більшість людей, ну тобто за законом, дві третіх повинно хотіти цього. Якщо вони бачать, що дійсно так люди це підтримують, тоді далі вони звертаються до мене, до священника, який далі їм би допоміг їх проконсультувати. Ну тому що не всі люди юридично підковані, мають вищу юридичну освіту. Я, до речі, так само не маю вищої юридичної освіти, але просто вже я з цим стикався, я можу їм просто підказати. Але ніколи не є ініціатором. Тобто ініціатором є люди. Далі ті люди збирають збори. Збори релігійної громади, тому що дуже часто Московський патріархат каже, що збираються збори села, що це не парафіяни, а це збори села. Ні, збори релігійної громади, такого-то села. Тоді завжди є, а в часі, що зараз бачите такі конфлікти, то завжди є поліція, тому що поліцію повідомляється, що будуть проводитися збори, щоб не було ніяких конфліктів, не було нічого такого, що суперечить закону. Тоді, якщо люди на зборах обирають голову зборів, обирають секретаря, обирають лічильну комісію, далі проводять збору, там певні пункти ось цих зборів, головне з яких зміна юрисдикції, зміна підпорядкування до Православної Церкви України. І далі з тими документами подається в
військову, Волинську військову адміністрацію. Далі ми чекаємо, чи вони дають, це не просто так, що ми подали і все, вони дають запит на місце, чи дійсно такі збори відбулися, чи дійсно все проходило чесно, чи дійсно все було так, чи дійсно такі чисто, такі цифри. І тоді далі ця громада змінює, залишаючись, вона має той самий код ЄДРПУ, ту саму залишається адреса, все, тільки зміна юридичної назви з УПЦ до Православної Церкви України. Ну от такий процес. Тобто не створюється інша парафія, а та, що є, змінює юрисдикцію. Так. Але в більшості лишається ось ця меншість зі священником, і вони лишаються якби без уже парафії. Без нічого. Без нічого. Ну, тобто, юридично їх немає. Якщо вони проти, якщо вони не погоджуються з цим, вони можуть зареєструвати свою громаду, але з 19-го року таких прецедентів, щоб вони зареєстрували громаду, немає. Ну, бо тому що за законом вони повинні вже реєструватися як Російська Православна Церква за в Україні. За законом вони вже й мають перейменуватися офіційно. Так. Тому фактично вони реєструватися відказуються, бо тому що якщо реєструватися, то реєструватися за новою назвою. А вони так не хочуть, тому що вони кажуть всім, що вони УПЦ. Як на мене, це і одна з основних таких причин для конфліктів. Чи слід піднімати цю тему взагалі і обговорювати її? Тому що зазвичай переростає це чи не в бійки? Піднімати обов'язково треба і на цьому наголошувати. Тому що як про це не говорити і на цьому не наголошувати, то парафіяни тієї церкви переважно ніби за замовчуванням розуміють, що вони українська церква. Але прості такі найменші факти зразу все це множить на нуль. Наприклад, от напевно всі бачили календар Московської патріархії, де в цьому календарі повністю весь склад єпископів так званої Української православної церкви є. Склад є синоду Онуфрій, ну і так далі. Звичайно, вони можуть апелювати і сказати, ну ви ж розумієте, це ж не підігрує російській пропаганді. Це ж вони нас надрукували, а не ми. Так, звичайно. Але найголовніше, що реакція. Бо знаєте, дуже часто кажуть, ну ви ж знаєте, то ж не всі ми зрадники. В СБУ так само багато було зрадників, але які там в Херсоні перейшли на сторону, чи в Криму і так далі. Але чим відрізняється це? Що вони реагували, вони показували, що ці зробили злочин. Тепер ми хочемо побачити реакцію так званої УПЦ ось на цей календар. Ну так, ви можете виступити і сказати, що ось цей календар надрукувала Московська патріархія, ми до нього не маємо ніякого відношення, ми є автокефальна, чи автономна, чи самоврядна будь-яка церква, ми вам не належимо і все. Натомість тишина, повна тишина. Дивіться, коли тут священник в Луцьку, наприклад, Колобов, якщо я не помиляюсь, Колб чи якось перейшов до Православної Церкви України, моментальна реакція. Коли єпископ Антоній Фіалко в Хмельницьку тільки заїкнувся, тільки сказав, ну що, я можу співпрацювати з Православною Церквою України, за 2 години його відправили на спокій. Ну, тобто моментальна реакція. А тут, ну ніби так, як то амнезія на якісь дії. От тому по ділах ваших і будуть судити вас. Якщо ви не кажете, що ви
відрікається, що ви розриваєте, а тільки десь там тихенько комусь на вушку говорите, то це не, я роблю висновок такий, що ви і далі є, продовжуєте бути московським патріархатом в Україні. До речі, священники в Росії так і кажуть, там наша церква, це наша територія, де наша церква, це є територія Росії. От і всі відповіді. Хочу поговорити трішки про ситуацію в селі Дарівка. Угу. І от ми бачили відео, яке записали віряни Московського патріархату, що так, як ви казали, ходила людина, збирала підписи, ну, рейтингове опитування ось це проводила. Хочуть вони переходити в ПЦУ чи не хочуть. І кажуть ці люди, що вели їх в оману. Тобто запитували нібито про те, чи хоче парафія перейти на служіння українською мовою. А врешті виявилося, що вони нібито підписалися за перехід церкви до ПЦУ. Їх мова була чи російською мовою правити, чи українською. Люди, не знаючи, підписалися за українську мову. От. Потім збирали підписи з нашої сторони, мною і ще декілька людьми були зібрані підписи. Чи можливі фальсифікації якісь на такому рівні, і чи можливо переплутати, тобто служіння українською мовою і перехід до ПЦУ? Дивіться, тільки служіння українською мовою, це не показує, що ти вже є в Православній Церкві України. Це є дуже і дуже мало. На Горохівщині вже, певно, років 10 тому священники Московського патріархату служили. Їх просто люди заставляли, люди казали, і вони реагували. Вони служили українською мовою. Тому це, ну, дуже того мало. Дивіться, який процес. Людина ходить не просто з білим папірчиком і там підписується. На тому бланку напечатано, за що, надруковано, за що підписується людина. В нас в Україні, напевно, до 100% людей, які мають освіту. Ну, тобто, читати, писати вміють. І кожна людина, я так думаю, коли дає паспортні дані, коли підписується, то, напевно, що вона прочитає, що там пише. Тому це маніпуляції. Звичайно, що люди збирали підписи за те, щоб перейти в Православну Церкву України. Врешті, яка ситуація нині у Дарівці? Ну як, ситуація, як вам сказати, патова. Тобто в нас є всі документи, в нас є всі права служити у цій капличці в Дарівці, але священник з Московського патріархату просто привозить людей, ну, привозить людей з інших сіл, привозить з Голобну і з інших сіл, кажучи, що оце Дарівка, що це ось всі ці люди є з Дарівки. Ну, мені не хочеться конфліктувати, тим більше зараз в часі різдвяних свят, ну і після того, ну і в часі війни воювати, просто битися, я, наприклад, не маю бажання. Я хочу довести це все в юридичній площині, в правовій площині. Я думаю, що ми доб'ємося тої правди. Тобто зараз служіння не відбувається у Дарівці? Ні. Зараз ми не служимо у Дарівці. Люди приїжджають чи в Новий Мосор там близенько, чи приїжджають в Голоби. Але зараз, як такого, так, я буду ходити окроплювати домівки і це. Але зараз служб в Дарівці ми не проводимо. А це капличка, не церква, це, так? Ну, капличка. А є ще якийсь храм в селі? Чи ні, там немає. Капличка? Ні, немає. Ось розбірки за церкву, так би мовити, в Дарівці були такими дуже показовими. Багато відео було в інтернеті. І одне відео, яке виклала Володимир Волинська єпархія Московського патріархату, от там ви на відео, навколо вас багато людей, і от заголовок був такий: «Не дождьотесь, побажав клірик ПЦУ матерям наших захисників». І відео було це прикріплене, давайте ми подивимось цей уривок. Від початку до кінця брехня, повністю брехня. І так не буде, ви документів не маєте, ви робите документи, тоді будете тут стояти. Кінчиться війна, і ми все зробимо, і прийдуть наші хлопці. «Не дождьотесь, не дождьотесь, розумієте?» І що можете сказати, власне, про це? Що мали на увазі?
Що мав на увазі? Дивіться, коли я пояснював людям, це не тільки, ну, бо там так кажуть, що матерям військових, ні, там стояло, я ж до людей говорив. І до мене, так, там той кричить то, але до мене говорить, що ось прийде наша влада, і тоді от ми будемо там вже документи робити і так далі. І я кажу, не дождетесь. Тоді там випадає, що ніби як так, що закінчено, що не дождетесь, що війна закінчиться і так далі. Всі люди, які, ну, перша моя реакція, знаєте, це був шок, коли я побачив це. Але друга, знаєте, я думаю, а як відреагують люди? Що, ну, що скажуть люди? Ну, дійсно, ну, може так, що не дождетесь завершення війни чи так далі. Ну, але люди розуміють і знають мою позицію. Люди знають, що я не від початку повномасштабного вторгнення, а від початку взагалі ще АТО, як хоча б раз в рік, два рази в рік я їздив туди, в зону АТО, це місто Щастя, Луганська ТЕС, Северодонецьк, Волноваха, Авдіївка, Мар'їнка, Маріуполь. Минулого року в Костянтинівку, в Костянтинівці були, були в Покровському, Гуляйполе. Ну, тобто, люди знають мою позицію і люди впевнені в тому, що такого, ну, в тому контексті, якому подала це Володимир-Волинська єпархія Московського патріархату, що я сказати того не міг. Ну, але, розумієте, я не буду кожній людині бігати і апелювати, що я так не так казав. Ви хочете подумати так? Думайте так, так як дозволяє вам ваше виховання. Я ще раз наголошую, що я завжди все робив, роблю і буду робити для того, щоб наша держава якраз і добилася тої перемоги, того миру, щоб наші воїни не гинули. Я все для того роблю. Не тільки я, а всі мої парафіяни, наші громади. Ось так. У Волошках вашого округу також цікава ситуація. Знаємо, що там більшість людей теж виявила бажання покинути Московський патріархат, але священик з меншістю, хоча він нам заявляв, що там точно не меншість людей ходить, сказав, що от, як би там не було, ми покидати парафію не будемо, тому що тут наші люди, чому ми маємо кудись переходити. Чи відбуваються там служіння, чи змінилося щось, і які аргументи від священиків Московського патріархату ви чуєте найчастіше? Найчастіші аргументи які? Починають апелювати, що, ну, ви розумієте, що якщо я перейду, то мене от там зразу в заборону дадуть, або ви розумієте, я там присягав і так далі. Кожна людина повинна розуміти, що в першу чергу ти присягаєш Богові. Ти не присягаєш якомусь там певному єпископу, і якщо він робить щось неправильно, то це не означає, що ти повинен так само робити це неправильно. Ось така моя думка. По Волошках, дивіться, там прекрасно вже сталена громада, там повністю діюча громада, там прекрасний хор вже зараз, там більше десь біля 15 людей в хорі, там староста вже є, там обрана десятка, там повноцінні служби проводяться. Так, вони зараз ще не проводяться в храмі, вони зараз проводяться в приміщенні, але на кожній службі найменше, от скільки я, приїжджав, ну, бо я стараюся слідкувати, там я направив священника, на кожній службі не менше 70 людей, на простій звичайній службі, це в приміщенні, не в храмі. Ну, тобто там громада вже діє, тільки вона чекає ось того юридичного завершення. Ну, я думаю, ми його дочекаємося так само, все буде добре. А ось такі суперечки навколо церковного питання, як вони взагалі змінюють життя села? Тому що люди в одному селі жили, знають один одного, і тут село ніби розділяється на дві частини.
Я завжди прошу людей на зборах, коли вже відбуваються збори, я завжди людей прошу і наголошую. Не сваріться. Пам'ятайте, що ви залишаєтеся в цьому селі жити. Це ви є сусіди, вам далі залишається жити в цьому селі. Тому старайтеся якось мирно порозумітися один з одним. Розумієте, емоції виникають зразу. Це на перших хвилях, на перших годинах, перших днях, перших тижнях. А потім воно все затихає, воно все згладжується. І просто, коли вже приходить ось ця кінцева точка, коли громада вже має документи, вона юридично все довела правильно, тому вже емоції, мені здається, що вже більшості затихають. Ну, не завжди, але в переважній більшості цього. От ще до Волошок була там ситуація з матір'ю полеглого героя, яка дала пожертву на церкву, щоб зробили, розписали іконостас. Але після цих подій, після переходу от віряни Московського патріархату вирішили віддати їй цю пожертву, тому що вона була прихильницею ПЦУ. От, власне, скинулися і запропонували віддати ці гроші. Вона відмовилася. На вашу думку, як можете прокоментувати цю ситуацію, що вона нам демонструє? Ну, пожертву не на іконостас, на розпис вівтаря, щоб розписати вівтар. Яка думка? У мене в першу чергу виникає запитання взагалі, а звідки ця немаленька сума, 80 тисяч гривень, звідки кілька десятків людей, я знаю, скільки підтримує цього священика, кілька десятків людей, так от просто на раз-два за кілька днів 80 тисяч. Ну, це риторичне запитання, я відповіді воно не потребує. Наприклад, на мою думку, просто я взнав це постфактум, на мою думку, коли вони повертали ці гроші, я би казав, щоб вони треба було ті гроші забирати, не собі. Просто коли вже би відкрився храм і коли б почалися служби, ті гроші можна було би пожертвувати на відновлення того храму. Тому що я переконаний, що в тому храмі нічого не залишиться. З того храму, так само як в селі Поповичі, там повиносять все. Там залишаться тільки голі стіни. От по селі Поповичі так само там є перехід, то там винесли і дзвони винесли з дзвіниці, і ікони повносили, і саме найголовніше, що по ночах, щоб того люди не, ну, переважна більшість людей, щоб того не бачили. Там є таке ядро людей, які залишилися прихильниками Московського патріархату, і от вони, бачачи, що вони програють, вони кажуть, ми з цим не згідні, але ікони, дзвони для страховки ми все одно виносимо, щоб воно не залишилося в храмі. В тому храмі, якому вони кажуть, ми так любимо його, ми так його шануємо, цей храм, але ми його обідремо як липка. Тому, на мою думку, я би казав, щоб гроші треба було брати. Ну, але я знав про це просто постфактум. Вони сказали, що ні, ми пожертвували, нехай воно буде на храм. Нехай буде на храм. Ну, ікони чи інше церковне приладдя беруть, напевно, щоб потім в тому приміщенні, де вони будуть служити, там поставити. І от зазвичай після того, коли священик лишається з меншістю, починають служити в хатах, в колишніх магазинах чи сільських клубах. На вашу думку, до чого це призведе? Чи будуть на цих місцях, можливо, нові збудовані храми, чи і далі будуть так служити? Ні, воно не приведе до нових храмів, тому що там є подавляюча меншість людей. І я вже в цьому переконаний, тому що ще за перших переходів, там є таке, коли переходив Радушин, Битень, Байківці, Мар'янівка, ось якраз в Байківцях там вони собі знайшли хату, і поставили там куполочок на тій хаті, і ніби що служити, чи буде там храм і так далі. Скільки їх там є, там дві чи три сім'ї. От вони там ходять. На праздник там приїжджають якісь, може, люди з інших сіл. Але ось той кістяк, який там в Байківцях, три сім'ї, чи, ну, три чи чотири, я зараз не готовий сказати точну кількість, але це і дуже мало. Ну, тобто воно, як хата була, так хату і залишиться. Так само це зараз і в Малому Порську, вони в хату перейшли, там забрали дещо, то винесли, там і в Христині. Але я завжди людям казав, забрали,
Бог їм суддя. Там ще й лавки з-під церкви забрали. Я кажу, Бог їм суддя, ми маємо руки, ми це все зробимо. Так само вони в хаті, так само в Новому Мосорі, вони в одній хаті, там їхня парафіянка в одній хаті, так само, там кілька сімей вони так служать. Тому воно до чогось більшого не розвинеться, тому що люди бачать і люди розуміють, що зміни вони невідворотні. Зміни мусять бути. Хто раніше зрозумів, добре, хто пізніше, ну, значить пізніше. Але зміни невідворотні. От не раз я можу побачити там в інтернеті прихильники Московського патріархату пишуть, що після того, коли в храм прийшла служити ПЦУ, то там мало людей і туди ніхто не ходить, що вони зачинені. Ну, значить, таке враження, що ходять тільки в той храм люди Московського патріархату, ну, щоб побачити, що туди ніхто не ходить. Таке в мене враження. Ні, це звичайний фейк, такий притягнутий за вуха. Ну, так не буває. Людина, якщо хоче ходити в храм, вона хоче ходити в храм. І вона буде ходити в храм. Тому храми прекрасно служби служаться. Все так, як церковне життя проводиться і проходить, як було, так і далі воно є і буде. А те, що вони би хотіли, щоб храми були порожні, ну, це їхня думка і це їхня воля. Парафій Московського патріархату в Україні дуже багато, і на Волині в тому числі. На вашу думку, чому все ж таки невелика кількість зголосилася покинути Московський патріархат із цих парафій? Для одних людей це звичка. От чому в переважній більшості, коли переходить село, переходить громада, найбільше залишається з Московським патріархатом хористів? Ну, по-перше, це вже такі дружні відносини з священником, а по-друге, коли я запитуюся, чому, ну, ми вже привикли, що нам переучувати службу, ми вже привикли, вже ми будемо, нехай вже молоді прийдуть, нехай вони вже переучують, а ми вже як звикли, так і далі будемо служити, так і далі будемо служити. На що я апелюю, ви зрозумійте, що це означає звикли, ну, ми колись, наші діди звикли їздити на конях. Ну, а зараз їздять на автомобілях. Ну, щось розвивається, якийсь розвиток. Щось ми звикли робити одне, але звичка це не означає добре. Звички бувають добрі, звички бувають погані. От мені здається, що на змосковщині слов'янській мові це служити погана звичка. Хоча б перший крок зробити, навіть не переходячи служити на українській мові. І це вже буде якийсь внесок для єднання православ'я в Україні. Один з ваших дописів у Фейсбуці говорить таке: причина і наслідок. Зайдіть у храм Московського патріархату, поставте свічку, зробіть донат на наступну ракету, а потім повторіть мантру, нав'язану московськими попами. Розкажіть трошки детальніше, що це за мантра така? Розумієте, коли заходите в село, ну і там між людьми спілкуються, таке було перше, ніби не українська, а українська церква є і Московського патріархату. Колись від того не відказувалися, казали, що ось так, це Московського патріархату. Зараз вже не модно казати Московський патріархат, ну, тому що за це людям не подобається, за це люди сваряться. То зараз просто казати православна церква наша. Ну, тобто в церкві, як коли прийдеш, запитаєшся в село, як попасти вам в яку? В нашу чи в українську? Ну, тобто, якщо ваша не українська, то тоді чия вона є? Розумієте? Ось таке запитання. От тобі оця мантра, що ми православна церква, ми яка хочеш, але ми не українська церква. А ви взагалі спілкуєтеся? От маєте якісь взаємини з священниками Московського патріархату? Ну,
так, коли бачиш їх, ну то звичайно, що я завжди привітаюся, що би він на мене не говорив, що би він не казав, я завжди схилю голову, привітаюся, слава Ісусу Христу, чи Христос рождається, чи Христос воскрес, я завжди. Ну, я думаю, що і вони. От на цьому все наше спілкування, такі якісь в духовній сфері, чи ще щось, ми дуже, зараз дуже-дуже мало спілкуємося. Не знаємо, не знаю чому. Наприклад, причин для діалогу є дуже багато. Можна просто навіть сісти і поспілкуватися. Ну, мені здається, що це якась методичка зверху, що тобто найменше на контакт з священниками, з людьми, які в Православну Церкву України ходять чи хочуть ходити і так далі. Мені так здається, але на даний час ось так. А серед ось цих парафій в вашому окрузі, які перейшли до ПЦУ, чи є священники, які перейшли разом з громадою? Немає жодного. Немає жодного. Не. І тим більше, що, наприклад, там одного священника це перейшло старий Мосир, новий Мосир, Дарівка перейшла в нього, ну, ті, які села він служив там, залишилися тільки Солотвин, в якому там ще храм є, ну і Майдан до нього приписаний, там нема храму, але що це, але все одно він не захотів. Так само. Ну, тобто, священники не переходять, не переходять. Я ще раз кажу, чому? В кожного є своя відповідь. В мене одна єдина думка, що чогось бояться, чи когось бояться, або щось винні, і треба повертати. От в мене таке запитання. Хто як зрозумів, так нехай розуміє. Ну, вони кажуть, ми не російські священники, я живу в Україні, де ви бачите якийсь мій стосунок до Росії, навіть родичів там немає. Тобто, навряд чи в кожного священника Московського патріархату є там телефон до Кирила чи тому подібне. Знаєте, десь хтось сказав, я не знаю, хто казав, але я десь це прочитав, що не так страшні московські воші, як українські гниди. Знаєте, ось це такий умовне порівняння, але коли людина каже, що вона українець, але щось українське, а в переважній більшості все українське для неї далеке, от знову я зразу, щоб я не був голослівний, я до прикладу. В селі Поповичі, там ось ця ініціативна група хлопців, до речі, ці хлопці, ще вони на зборах були, зараз вони в Костянтинівці. Вони ДСНС служать, і вони їх направили туди розміновувати. І вони приходили до священника, от з таким був, в мене завжди перший посил, я кажу, ви йдіть до священника і питайте, чи він хоче переходити з вами. Ну, тобто, розумієте, коли переходить священник, то в переважній більшості воно ще більше згуртовує людей і все. І так, як конфлікту, як такого взагалі немає. Вони прийшли, почали з ним спілкуватися, на що їм ось, ну, жінка священника каже, ну, що, ну, ви ж на українській, ті люди говорять до нього, давайте хоч на українській мові ви ж не хочете служити. І що, на що вона відповідає? Ну що ви вчепилися за ту українську мову? Ну вона ж не красива. От це слова, ну, дослівно. І хлопці впустили руки, вони просто кажуть, ми стали і вийшли. Ну що, про що ще можна говорити? І так, і це випадки не одинокі. Так, є такі священники, які навіть мають проукраїнську позицію, але їм щось заважає. Ну, десь може, чи звичка, чи ще щось. А є, що мають дуже сильно промосковську позицію. І це страшно, тому що зараз війна. І я, наприклад, не знаю, що тому священнику прийде в голову в той чи інший момент. Чи він не зрадить свою батьківщину, тому що він її не рахує за батьківщину, тому що в нього матушка Росія, його родина. От що страшно. Тобто це може бути і
причиною нових конфліктів, нових проблем в майбутньому? Може. Може бути. Ну і тим більше ви кажете, що не всі мають паспорти. Ну, як зверху, знаєте, той самий більший слой, найбільший слой зрізати, коли СБУ робили перевірки. Найперші випадки, там 67 єпископи і такого вищого духовенства, громадянство Росії. І знову ж таки, можна сказати, що ну, то ж не всі ми, ну, то в них знайшли, от вони і є, ми ж не всі маємо громадянство, ну, але по їхніх ділах судять їх. Розумієте, коли ви бачите, що ось в цього єпископа виявили російське громадянство, чому ви його не засудили? Ви засуджуєте мене, тому що називаючи мене там рейдером ковельським чи ще щось. Ви засуджуєте ще когось за його проукраїнську позицію. А цього єпископа чи цього священника ви не засуджуєте. Все десь тихенько. Коли десь перехід одного села в одному селі з одної юрисдикції в друге, це гвалт страшне на цілу область. По всіх каналах все показують. Коли на сході єпархіями просто московський патріархат забирає не села, не церкви, а єпархії, тобто сотні, тисячі священників і громад. І знову таки що? Нуль реакції. От зараз останнє в Херсонській області створив московський патріархат Скадовську єпархію. Ну, тобто, кажучи, що не може херсонський єпископ туди їздити, там його обслуговувати, ми забираємо собі і створюємо Скадовську єпархію. При тому, ну, московський патріархат не наголошує, чому не може туди єпископ їздити. І дивимося на реакцію так званої УПЦ. Реакції нуль. Ну, десь щось там, щось сказали так, що ніхто нічого не зрозумів, і все. Чому? От тому я і кажу, що позиція зовсім не українська і далеко не проукраїнська. І це так само повинні ці запитання виникати не тільки в мене, а в відповідних структур. Чи можете ви сказати те, що ми зараз спостерігаємо в Україні щодо московського патріархату, що нині якась така стадія затища, нічого такого гучного не відбувається? От що скажете про таку позицію цієї структури? От ми чекаємо, от я так це бачу. Ця стадія почалася ще від початку повномасштабного вторгнення. Вони чекають. Знаєте, коли один стоїть, чекає, чи я візьме, от за того сторону я прийму. Це дуже погано. Коли ти не показуєш своєї позиції, з ким ти, скажи, з ким ти, і я скажу, хто ти. А коли ми чекаємо, вичікуємо, думаємо, ну хто його знає, а вдруг дійдуть сюди освободітелі, і що тоді? То тому краще почекай. Це дуже погана позиція. Така моя думка. А ось такий поділ людей в церковному плані на дві категорії. До чого він може привести? Дивіться, це перебільшення. В планах держави так. А в планах ось окремого, наприклад, окремо взятого благочиння чи окремо взятого села, там поділу як такого немає. Поділ пропихають ось священники чи так прихильники московського патріархату, коли кажуть, от село розділилося. Село не розділилося. Село фактично в повному своєму складі змінює юрисдикцію. А кілька людей хочуть сказати, що вони половина села. І кажуть, ось це розділення, зараз це не на часі. Давайте зараз цього робити не будемо, бо це розділення може бути протистояння. Протистояння як такого немає. Село визначається, коли я ж на чому наголошував, перед тим, як робити збори, люди йдуть і питаються людей, чи варто це робити. Ну, тобто, якщо я побачу, що село фактично розділено навпіл, для чого це село стикати лобами? Правда же ж? Прийде час,
певний час, коли люди зрозуміють або не зрозуміють. Ну і Бог їм суддя. Це їхня позиція. А ось коли кажуть, що ну, ви розділюєте, ні, розділюєте ви, коли кажете, що ні, ми напополам розділилися. Неправда. Тому такі, знаєте, підігріти, що нібито ось це розкол, це не на часі і так далі. Ні, це на часі. Це ще на часі було в 2014 році. Це було на часі. Але тоді ми казали, ну нехай, давай, може дійсно, може ось все заспокоїться і тоді, а потім, а давайте це, а потім давайте, а давайте, щоб ви отримали Томос, а потім, щоб вас визнала якась церква, а потім ще якась, а тепер, щоб вас визнала і московський патріархат, щоб вас визнав, а тоді аж ми так само до вас доєднаємося. Це зараз на часі, бо хтось думає, що кажучи, ну ніби, прийдуть хлопці, от вони вже тоді все змінять. Давайте не перекладати все на хлопців. Хлопці там нас захищають. А ми повинні тут той тил їхній тримати, щоб вони розуміли, що тут так само Україна. Бо вони там захищають Україну, а тут частички руського міра залишаються. І тому ми повинні це робити. Тому розділення як такого немає. Його хочуть створити штучно. Адепти руського міра. І наостанок попрошу вас дати таку пораду, якщо от якісь люди, якась парафія ще вагається виходити з московського патріархату чи не виходити. Дайте пораду, як зробити це мирно, без суперечок, якщо це можливо. Звичайно, що можливо. В першу чергу потрібно визначитися. Оце найголовніше. Бо знаєте, деколи людина хоче почати процес не тому, що ось так треба, а тому, що вона десь посварилася з священником, або її десь від якоїсь посади відсторонили. І ось вона починає цей процес. Тоді з цього процесу нічого не вийде. Все повинно бути, починатися з доброго. Для чого ось цей процес? Ми хочемо долучитися до Православної Церкви України. Так, це добре. От тоді і починаємо. А тоді далі вже все далі буде мирно. Старатися обходити конфлікт. Хтось тобі щось каже. Якби ви знали, скільки на мене говорять, скільки на мене пишуть. Якщо б я реагував на кожну ось цю фразу, на кожне ось те, що пишуть на мене чи про мене, ну, напевно, я б вже був сивий, не знаю, як то. Але я стараюся, Бог суддя тій людині. Якщо вона так судить, ну вона має право, вона може судити. Чи вона правильно судить, нас Бог розсудить. Але ось це її думка, Бог її суддя. І я за неї так само, за ту людину так само молюся. Тому що це так само людина, це створіння Боже. Отче Андрію, я вам дякую за цю розмову і дякую, що до нас завітали. І вам так само щиро дякую. Всього найкращого. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Христос зарождає. Славімо Його. Благочинний Голобського округу Православної Церкви України священник Андрій Сех був гостем нашої програми сьогодні. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть один одного і будьте здорові. Побачимось уже за тиждень.